Як криворіжці можуть перевірити якість води альтернативних джерел водопостачання у разі відключення централізованого? Спойлер! Це можливо, але коштує це недешево. І зробити це можуть навіть школярі та школярки. Такого висновку прийшли екоактивісти громадської організації «Досить троїти Криворіг». Саме після влучання російських ракет по водоводах та греблях екоактивісти почали шукати, де ще можна взяти воду – у річках, ставках та, наприклад, свердловинах. А оперативно це можна зробити саме за допомогою тест-систем громадського моніторингу якості води. Також такі системи дають змогу оперативно зафіксувати порушення екологічного законодавства без виїзду інспектора Державної екологічної інспекції або, наприклад, міської лабораторії. Майже 2 роки екоактивісти напрацьовували алгоритм роботи з тест-системами та оформлення результатів дослідження. А для проведення таких досліджень екоактивісти рекомендують такі тест-системи, як JBL Pro AquaTest та Ріка. Окрім активних криворіжців, до такого громадського моніторингу можуть долучитися підприємства та громадські організації України. Тому що ціни на такі прилади стартують від 3 тисяч доларів. Ну а щодо проведення, то детальні інструкції для оформлення результатів такого дослідження та взагалі проведення такого дослідження ви можете знайти на сайті 1KR.ua. Посилання в описі до цього відео.